Вам відома інформація, які там правила обмеження про жовтій зоні, про червоній зоні? Ви можете сказатися? Так, зараз, секунду, зараз. Дякую. Припаркуюся. Не одне питання. Значить, ну, побачили, так? Да? Обмеження, які існують по червоній зоні, по помаранчевій зоні. Скажіть, будь ласка, нашим глядачам. Вибачте, будь ласка, з цим питанням ви можете звернутися в Лохвицьку відділ поліції номер 2 Миргородського РВП, де вам нададуть пояснення. Вибачте, але я не можу. Я вас зрозумів. Добре, дякую, до побачення.